звідки взялося 1500 танків? Один росіян приходить і здається нам. Виявляється, весь феномен в тому, що він просто плавати не вміє. Так, ви під Роботіну, ви під Авдіївку, а ви на Херсонські острова. Ніхто там не питає. Серйозно? І це говорить людина, яка була прем'єр-міністром. В 21 столітті люди не хочуть воювати. Пити безлактозне лате, їсти круасан, насолоджуватися життям. Голий, нікчемний популізм. Доброго дня, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Актуально», і в нас в гостях сьогодні Андрій Дяченко, начальник штабу батальйону спецпризначення «Любард» бригади «Азов». Андрію, доброго дня. Вітаю вас. Радий вітати в студії 12-го каналу. Будемо говорити сьогодні про війну, про фронт, власне, з вами, як з військовим експертом. Але для початку попросив би, якщо можна, розповісти про сам батальйон «Любард». Батальйон спецпризначення «Любард» – це військовий підрозділ, який займається тим, чим має займатися військовий підрозділ в країні, в якій йде війна. Тобто він воює, захищає Україну. Створився він в перші дні, та власне кажучи, в перший день повномасштабки, спочатку як добровольче формування територіальної громади, потім в травні 22-го року ми були в силах спеціальних операцій. І в кінці минулого, вже 23-го року, нам запропонували долучитися до бригади спецпризначення «Азов», тому що там більше, скажімо так, можливостей, ширший потенціал можливостей, там більше вогневої потужності, більше можливості по бронетехніці. Тобто є такий ряд нюансів. Бригада «Азов», вона з кінця минулого року розширюється ще на два батальйони до тих, які в неї були. Нам запропонували стати одним із таких батальйонів, саме батальйоном номер 5 спеціального призначення «Любард». І ось, власне кажучи, зараз ми перейшли з спеціальних операцій в бригаду «Азов» і займаємося формуванням, комплектуванням, навчанням нашого батальйону. Угу. Тобто зараз тільки формування йде? Чи в принципі? На фронті зараз «Люберта» немає. Угу. Тобто наші бійці, ми займаємося докомплектуванням новобранцями, а ті хлопці, які вже є в батальйоні, вони зараз проходять злагодження на полігоні. Тобто ви повернулися фактично? Так, ми повернулися в кінці грудня. Наша крайня була бойовий виїзд піврічний, точніше на південь, навіть і на схід. Це от було півроку тому. Наша остання бойовий виїзд – це була Херсонщина і Запоріжжина. Угу. От, власне, до фронту. Є 2000 кілометрів фронту, є зараз якраз активні бойові дії. Можете от загалом розповісти, що повинні знати наші глядачі, українці, люди, які не є на фронті, не є там дотичними безпосередньо до подій? Що зараз відбувається на фронті? На фронті позиційна війна. Позиційна війна, така сама, яка була в Першу світову, починаючи з початку 16-го року, якщо там є любителі серед наших глядачів військової історії. Позиційна війна – це коли ні одна зі сторін не має достатньо можливості для того, щоб обвалити фронт або зробити якісь серйозні прориви чи кардинально змінити ситуацію на лінії зіткнення. Тобто втрата Авдіївки за межі поняття позиційна війна не виходить? Так? Втрата Авдіївки – це... Зрозуміло, чи трагедія для людей, які живуть в Авдіївці, але з точки зору, як ви сказали, фронт, який 2000 кілометрів, це тактична поразка України. Тактична втрата навіть України, скажімо так. Для того, щоб здійснити якийсь кардинальний прорив, тобто потрібна або сильна перевага однієї зі сторін, ні в нас, ні в росіян такої немає, тобто, скажімо, там потрібно, щоб там ще якась одна зі сторін мобілізувала, там, скажімо, 800 тисяч солдатів. От тоді це буде кратна перевага над противником, це дасть змогу зламати фронт, або потрібна поява якоїсь там, я не знаю, що називається в народі вунтерваффе, якоїсь там зброї такої там специфічної, потужної. Проте, знову ж таки, практично вся зброя, яка може бути, вона вже використовується в цій війні, крім зброї масового ураження. Або третій фактор, який може привести в рух фронт, це поява, скажімо, що називається чорного лебедя. Так? Тобто, коли стається якась ситуація, там по типу, не знаю, там смерть Путіна, військовий переворот, от якісь такі от речі. Тобто, в принципі, лише одна із цих трьох речей, вона може змусити фронт рухатися. В противному випадку, в такому виді конфлікт може тривати роками у форматі в місяць втрачаємо ми село, наступний місяць росіяни втрачають захоплених раніше два села. Тобто, ви сказали, або нова зброя, або чорний лебідь,
або масова мобілізація, правильно? Ну, як мобілізація? Скажімо так, масова перевага в чомусь однієї сторони. Поява якоїсь масової переваги. Наприклад, якщо раптом ми завтра проснемося і виявиться, що в Україні ні звідки взялося 1500 танків. Удари безпілотниками по нафтовій промисловості Росії. Почалася якась нова фаза, я так розумію, от цієї роботи. Чи не може це змінити якось ситуацію, на вашу думку? Переламати, ну, може, не зараз, а з часом? Ну, це один з факторів. Тобто це один з факторів, який, наприклад, виснажує економіку Росії і сприяє, знову ж таки, появі чорного лебедя. Так? Тобто, ми, сам по собі він? Наприклад, сам по собі, звичайно, так. Тобто це потрібно методично, місяцями довбати по всій нафтопереробній галузі нашого ворога. Це може спровокувати незадоволення нафтових або газових еліт Росії, які можуть вкластися в скидання Путіна. Наприклад, це що так гіпотетично можна змоделювати. Тобто, знову ж таки, воно вкладається те, що ми говорили попередньо, ці удари, вони можуть призвести до появи в Росії оцього такого нестандартної якоїсь ситуації чорного лебедя. Потрібно, щоб наші шановні глядачі і ми самі не мали ілюзій. Те, що залетіло 15 дронів і воно уразило 3 нафтопереробних заводи, це не означає, що ми виграли війну, і це не означає, що росіяни програли війну. Ми ж пам'ятаємо попередній рік тому, коли росіяни, не знищили, але неабияк надламали енергетичну інфраструктуру України. Українці здалися? Ні. Українці зламалися? Ні. Та навпаки, воно стало трішки злішими. Скажіть, будь ласка, ще щодо події останніх днів. Буквально вчора почалася, не знаю, як правильно назвати, диверсійна робота, захід добровольчих російських формувань на територію Білгородської і Курської областей. Власне, як це сприймати? Це початок якихось масових подій. Це такий самий сценарій, який був минулого разу, коли вони зайшли там кілька днів, пошуміли, позаписували відео, вийшли. Чи це, можливо, взагалі, постановка, операція? От як ви це пояснюєте? Це не постановка. У мене є друзі в російському добровольчому корпусі. Я, в принципі, розумію приблизно їхню парадигму мислення. Це російські націоналісти. Як би дивно це не звучало, російські націоналісти проти Російської Федерації. Проте вони, в принципі, логічно пояснюють своє бачення, чому вони проти нинішньої РФ. Російські націоналісти, ми говоримо саме про цю адекватну частину націоналістів, які в Путіна на зарплаті сидять. Бувають адекватні російські націоналісти? Як бачимо, російський добровольчий корпус – це адекватні російські націоналісти. Ті, хто проти воює проти нинішнього монстра і проти, в принципі, російського імперіалізму, це наші союзники, значить, вони адекватні, так, з нашої точки зору. Тобто, в чому полягає їхня логіка? Сучасну РФ вони трактують як спадкоємицю радянського монстра, совєтського монстра, і, відповідно, себе вони вважають там нащадками російсько-імперські спадщини, там монархісти якісь там, як хтось з них, хтось вважає себе нащадками Новгородської республіки, це вже треба там вникати в всіх їхніх хитросплетіння. Тим не менш, вони вважають Російську Федерацію державою ворожою російському народу, і об'єктивно кажучи, воно так і є. Тому що Російська Федерація, вона несе горе не лише українському народу. Вона несе горе і народам, поневоленим всередині РФ, скажімо, там ті ж там татари, якути і так далі. Так і, зрештою, відверто кажучи, вона несе горе самому російському народу. Прикро, що абсолютно більшість цього народу цього не усвідомлює і слухняно йде на забій виконувати якісь там примхи вижившого з розуму тирана, але суді справи це не міняє. Нічого хорошого ця влада російського народу не несе. І тому вони вважають себе, що вони, борючись проти Російської Федерації, борючись проти путінізму, допомагають російському народу. Логіки це не позбавлено, вони не мають ніяких імперіалістичних, скажімо так, питань до України, тобто вони визнають Україну і всі наші території 91-го року за Україною. Тому це, в принципі, наші союзники. І їхній там похід, як вони його називають на РФ, я так розумію, це така апеляція, якщо
вникати в історію Росії, там, пам'ятаєте, часи громадянської війни, коли була Біло-Червона гвардія, у них там були там похід Колчака кудись там, похід там Денікіна кудись там, ну, напевно, що вони у їхній внутрішній пропаганді на російську публіку апелюють до якихось таких речей. Це їхня справа. Ми повинні, це можна принципі, з практичної підтримувати. Точки зору сприймати серйозно. Тобто, які це може мати наслідки для війни Росії з Україною, і ну наскільки в них потуга є справді? Це невеликі підрозділи. Кожен з цих підрозділів, російсько-добровольчий корпус, сибірський батальйон ЛСР, тобто Легіон Свободи Росії, це вони там наріші кожен по декілька сотень бійців. Тобто зрозуміло, що це не є якась сила, яка здатна от прям фізично там дійти до Москви і знищити путінський режим. Але це ж гра вдовго. Тобто, от ви згадали, що рік тому вони також зайшли, записали відео в якомусь там прикордонному селі біля пошти, вийшли. Потім вони через 3 місяці в травні зайшли вже в Грайворон. Грайворон – це вже райцентр. Навели там суети на декілька днів, росіяни стягнули війська, вони також вийшли. Зараз ми бачимо, вони вже зайшли одночасно не те, що в декілька частина, одночасно в декілька областей, Курсько-Белгородську, як ви згадали. Тобто кожного разу, роблячи подібну акцію, російська опозиція, а я лише тих, хто зі зброєю в руках бореться проти Путіна, вважаю опозицією. Я не вважаю, що ті, які там повиїжджали в Європу і записують якісь там відеоролики з закликами, що там прийти на вибори Путіна о 12-й годині, це смішно і жалюгідно. Ці люди працюють, я не знаю, заради чого вони працюють, але явно не заради майбутнього своєї країни, свого народу. Тобто я вважаю, що російська опозиція – це ті, хто зі зброєю в руках бореться проти путінізму. Тобто вони кожного разу піднімають трішки ставки, скажімо так, і ну, будемо бачити, звичайно, там, завтра чи післязавтра путінський режим не впаде, але через рік-два ось такими от, як там, водокамінь точить. Тобто так? Вони якраз внесуть свою якусь безперечно. Ну, дивіться, ми ж пам'ятаємо бунт Пригожина, та, який був в червні 23-го року, коли, в принципі, ну, ця от банда, ну, ми так говоримо банда, але ну, по-великому це ж це дуже армія, потужна це, військова сила була. Вона банда по своїй суті, по своїх моральних якостях. З військової точки зору це дуже хороша, бездатна військова одиниця. Це 25-тисячне угрупування було. Що вони, в принципі, було б бажання їхнього лідера, вони б захопили в Москву. Так само і тут. Та, зараз це невеличкі підрозділи, кожен з яких налічує по декілька сотень бійців. Проте за певних обставин, не знаю, там, смерть того ж Путіна і силою, наприклад, Кадиров пробує захопити владу у Москві. І ці підрозділи, вони можуть карколомно почати зростати, в тому числі і за рахунок тих же російських військових, які не захочуть визнавати нову владу. Ну, бо, тобто, ну, сценарій таких можна пораховувати там декілька десятків. Ви згадали, що у вас і друзі росіяни-націоналісти. Ваша думка, хто такі хороші росіяни? Це ті люди, які зі зброєю в руках борються разом з нами проти режиму Путіна і проти РФ. Я вважаю, що перемога України у війні – це коли Москва як геополітичний центр впаде. Тобто, от коли вона перестане розпускати ці свої ракові метастази по всьому світу, там, Росія, вона може зберегтися, напевно, що вона в якійсь там формі збережеться, але вона повинна стати, Росія повинна втратити свою імперіалістичну сутність. Чи може вона її втратити, не втративши ядерну зброю? Ні, не може. Це один із пунктів, який я вважаю, що та не тільки я, напевно, багато хто у світі вважає, просто шукають механізми, як це зробити, та це ж не ми розуміємо, наскільки це складно. Але це декілька тисяч ядерних боєголовок, і це не може там приїхати, відібрати. Тобто вони не можуть зникнути. Тобто, якщо вони не є в руках одних, вони можуть бути в руках інших. Зброя масового ураження – це дуже така складна річ, яка проєктувалася її розробниками як таку достатньо якусь з багатьма запобіжниками таку історію, коли не можна, не знаю, там приїхати, вкрасти якийсь чемоданчик з червоною кнопкою, це такий кіношний образ і все, і ти вже контролюєш ядерну зброю. Тобто в реальному житті воно все працює набагато складніше і безперечно російський імперіалізм, ну ми розуміємо, що
Головна фобія, чому весь світ до сих пір продовжує боятися Росію, це, в принципі, пов'язано саме з її ядерною кнопкою. Червона кнопка. Так. Все. Більше Росії погрожувати нічим. Доля Росії у світовій економіці жалюгідна. Ну, там, якщо я не помиляюсь, щось там менше 2%. Так? Тобто, її там доля менша в декілька разів, ніж доля крихітної Південної Кореї. Армія її, ми побачили, вона хоч і сильна. Тут одразу хочу говорити, тому що та, от є там такі там у нас там з 22-го року часто така думка, що от, там, в Росії нікчемна армія. Ні, в Росії сильна армія. І ми не програли ці армії лише тому, що у нас також сильна армія. Проте я переконаний, що якби на місці України була дві третини інших європейських держав, вони би цю війну би дуже швидко би програли Росії. Тим не менш, тобто попри те, що у них армія, в принципі, сильна, вона не є непереможна, ми це показали. Тобто економіка в них як такої немає, якогось демографічного серйозного потенціалу в них нема, суперзброї в них нема. Тобто те, що в Росії є, це в більшості, окрім деяких винятків, це спадщина радянська, яку вони деексплуатовують, але от у них є ядерна зброя. І це саме та причина, чому весь світ там не може якби вказати Путіну на його місце. Та? Оце такий от останній аргумент диктатора. Зараз останнім часом ведеться мови багато про оборонні укріплення. Ми їх стали, Україна, тобто їх стала активно будувати, принаймні з того, що зараз заявляє влада. Говорить про всі 2000 оборонних укріплень, про 3 лінії, про там, ну, дуже серйозні роботи. Ваша думка, чому тільки зараз? Ну і чи правдивою є, наприклад, логічним є пояснення, що ми не будували оборонних укріплень, тому що ми планували наступальну операцію. Та? І є, така, є такий коментар з боку влади. І по-друге, ну, ви знаєте ситуацію ближче з того, що можна говорити, наскільки ці укріплення справді серйозні і такі монументальні. Дійсно, Україна, на жаль, дуже мало приділяла уваги оборонним укріпленням. Я так розумію, тут є декілька аспектів бюрократичних. Ну, от, наприклад, оборонна лінія перед Авдіївкою. От, Україна, у нас там війна йде, кровопролитна, важка війна. А оскільки оборонні лінії, окрім першої лінії, будують, в принципі, цивільні підрядники, то там гралися тендери. Знаєте, там іде війна, бійці там захищають Авдіївку, ведуть важкі кровопролитні бої, а паралельно в грудні там, да, там йдуть тендер між цивільними фірмами на те, хто там буде. Тендер виграли в грудні одні, настав Новий рік, і тут уже фронт посунувся, і вже цивільні фірми говорять, ну все, фронт занадто близько, а ми вже не будемо. Ну, на жаль, в цьому плані, це, знаєте, та історія, коли говорять, що демократія, на жаль, вона під час війни програє тиранам. Інший фактор України, знову ж таки, як поважає закон, ну, той від собі, 30 кілометрів від фронту, це вже, ну, там, фермера їздять і сіють пшеницю. Що там жито, ячмінь, не знаю, гречку, які там ще культури. І от і від там потрібно будувати оборонну лінію. Військові прийдуть, почнуть просто на полях будувати окопну лінію, так законодавство на стороні фермера. А якщо це фермер звернеться в прокуратуру, прокуратура визнає конкретного полковника, який дав наказ прийти на приватну власність і будувати оборонну лінію, і він буде відповідати. Тобто, знову ж таки, бачите, ми заручники того, що ми демократична країна, яка хоче все робити по правилах. Проти нас воює противник, якому байдуже на правила. Тобто там є схиблений тиран, який ставить завдання, хто не справляється з завданнями, він їх там карає, знімає, як там бачимо, там тому ж там Суровікіна відправляє кудись там в заслання. Тобто одна із проблем полягає в тому, що ми діємо в парадигмі правил, а в умовах війни це означає, що ми програємо. Ну і також вочевидь якісь бюрократичні помилки, тобто, да, там, тобто не хотіли люди. Можна прибив. Іншими словами, я правильно вас розумію, що розуміння потреби будувати укріплення були. Не дали їм власне ці бюрократичні штуки, які попередній головнокомандуючий, наскільки я знаю, він лобіював питання, що потрібно будувати укріплення. Ну, але я так розумію, волі вищого політичного керівництва на це не було, тому їх і не будували. Ну, власне, воля. Тобто, все-таки воля, воля керівництва, кошти, а не бюрократи, які там, воля, кошти, ресурси. Та? Ну, це все таке комплекс. Звучить розуміння, да, того, все-таки відчуття розуміння потреби. Всі вірили. Ну, на щастя, що вже прийшло це розуміння. Добре, знаєте, це принцип краще пізно, ніж ніколи. Ну, то
зараз в основному, коли говорять оборонну лінію, це мається на увазі Запоріжжя, Донбас. Наш останній бойовий виїзд – це Херсонщина, тому я можу говорити там. Тобто от там я побачив, що оборонні лінії почали активно будувати десь так в жовтні. Що зі зброєю? От є ж початок року, мали ми дуже багато розмов, інформації про те, що зброї почало бракувати в силу затримки допомоги наших партнерів з-за кордону. Останні тижні, по-моєму, з'явилася інформація від військових, що принаймні ситуація зі снарядами покращила, тобто десь їх підвезли, вони з'явилися. Що взагалі, от якщо уявити, ну якщо сказати про зброю загалом, да, чого вистачає, чого не вистачає, що можна чекати далі, знову ж таки, з того, що ми можемо говорити, що мають знати всі? Зброї завжди мало. Це такий універсальний принцип, скільки б зброї не було, зброї завжди буде мало. Тому що ми ж бачимо, що і росіяни, вони ж також вигрібають якісь свої склади, вони налагодили постачання боєприпасів з, вочевидь, можемо судити по ряду таких другорядних ознак з Північної Кореї. Знову ж таки, до речі, в цьому, на жаль, та ситуація, коли під час війни демократія програє диктатурі. Тобто ми бачимо, що Росія, вона з іншими тиранічними режимами, Іран і Північну Корею, налагодила постачання боєприпасів набагато швидше, ніж ми з нашими союзниками. Тому що наш без голосування в парламентах, країни. Без так, обговорення, дискусії, дебати в парламентах і так далі, які тривають там тижнями, інколи місяцями. А там ми бачимо, вирішується все наступним чином. Приїжджає один диктатор до іншого, вони десь там поїздили на бронепотязі Кіма, да, там сходили, вклонилися статуї Кім Ір Сена і домовилися. І там наступного дня снаряди почнуть в Росію їхати. Тому нам потрібно більше зброї, тому що в противника зброї не меншає. Тому що противник також, він запускає виробництво, у нього його оборонні заводи, які працюють на Уралі, вони вже давним-давно працюють 4 зміни, тобто цілодобово. Тобто вони ставлять своє виробництво, свою економіку потрошки переводять на військові рейки. Вони розконсервовують склади з десятками тисяч бронетехніки, які є розкидані по всій Росії. І попри те, що там ця техніка, вона уступає західним аналогом, так, тобто один Т-55, він безперечно програє Леопарду 2А, але 10 Т-55 вони виграють в одного Леопарда 2А. Тому зброя потрібна безперечно, фактично все, що може, і чим побільше. Ну, але найбільш критична проблема – це те, що говорять відкрито, це артилерійські снаряди. Тому що війна, в значній мірі війна артилерії, артилерійські боєприпаси – це дуже дорога історія. Тобто один артилерійський боєприпас калібру, там, скажімо, 152 мм, його ціна декілька тисяч доларів. Тобто це ні разу не дешеве задоволення. Одного. А це кілька секунд його немає. Так, звичайно. І в день випускається по декілька тисяч артилерійських снарядів. З їхнього боку, з нашого боку. З їхнього боку, безперечно, вкрату в декілька разів більше. Тобто снаряди, які летять з нашого боку, вони, безперечно, якісніші, вони кращі. Але, знову ж таки, вертаємося до кількості перед якістю. Росія і всі попередники, історично, вони завжди воювали кількістю. Тому українське військово-політичне керівництво завжди говорить про те, що потрібна зброя для того, щоб витримувати такий ритм війни. Навіть не те, щоб там переходити до якихось там наступальних операцій, а щоб витримувати такий ритм. Можливо, нам треба, знову ж таки, думка суто обивательська, можливо, нам треба більше все-таки дронів? Може, всю війну виграють дрони, а не снаряди? Ні. Дрони не виграють війну. Дрони – це один із інструментів, який допомагає нам виграти війну. Щоб у наших слухачів не було ілюзії, ногу війну виграє український піхотинець, нога якого стає на звільнену територію. Ось хто виграє війну. Тому що інколи, слідкуючи десь там, передаючи з мережі, от виникає таке враження, що люди думають, що війну можуть виграти там дрони, мобілізовані діти депутатів, там, не знаю, пес-патрон і там ще хтось. Ми про мобілізованих дітей і депутатів ще поговоримо, але можна от про дрони все-таки, тому що дійсно існує думка, і причому, ну, вона не тільки звучить від обивателя, що дронів мало, дронів потрібно більше, дрони, а не бруківка, і так далі, і так далі. А ви якось,
принаймні, я вас так зрозумів. Можливо, ви зараз розвинете свою думку. Ви якось знецінили дрони. Ви сказали, що тільки одна з... А звучить популярною є думка, що що таке дрон? Дрон – це коли ти сидиш умовно в безпечному місці, а за тебе воює дрон. Ти просто ним управляєш, як в комп'ютерній грі, і він вбиває твоїх ворогів. Це переоцінена така от оцінка цієї зброї? Ну, дивіться, колись люди продумали артилерію. Там ще там до Наполеона і говорили, ну все, в принципі, яка може бути війна? Там, ну от артилерія, от прилетів один снаряд, і там от він виконав ту роботу, яку повинен виконати 50 рушниць. Та? Але знайшлися там, да, коли артилерія стає з обох боків, коли починається контрбатарейна війна, то от якось воно все врівноважилося. В Другу світову війну там танки, ну, вперше танки з'явилися в Першу світову війну, але стали такими масовими в Другу світову війну. Теж здавалося, ну от танк, все, от ти сідаєш в коробку, у груду металу, яка їде, все підминає, ламає трохи своїм гузом, все, ну без варіантів. Ну от в кого більше танків, той виграв війну. Проте ні, проте противник видомовує, там, ПТРК, протитанкові ракети, там, які знищують танки, а в нинішню війну ми бачимо взагалі там, танки від тих же копійчних дронів горять, як сірники. Тому коли знаходиться якась зброя, яка от здається, що ну все, ну це зброя, яка вирішить хід війни, противник, він придумує контрміри. Так само буде і з дронами. Станом на зараз дрони дуже багато чого вирішують і з нашого боку, і з боку росіян, але обидві сторони, вони дуже активно працюють над протидією дронам, зокрема це РЕБ. Ну, таке дрон. Дрон – це він використовує радіохвилі. Та? Тобто потрібно працювати над потужним РЕБом, який буде глушити ці радіохвилі, і там дрони, чи більшість з них, вони перестають діяти. І обидві сторони зараз дуже багато, на жаль, ну, я трішки відсвятково, як росіяни в цьому плані працюють. Я знаю, що в росіян дуже, дуже велику ставку вони роблять на саме цю радіоелектронну боротьбу. З нашого боку також. Але пропорція зараз не готова сказати, в кого в цьому плані виходить краще. Тому дрони – це хороший інструмент війни, але це лише один із інструментів війни. Це не те, що виграє війну, це те, що може допомогти нам виграти війну. Як, власне, і удари по нафтопереробних заводах. Так, просто так, один з елементів. Так. Тобто артилерійські снаряди, які нам мають прислати західні союзники, вони дадуть можливість виграти війну чи ні? Вони можуть допомогти виграти війну. F-16, які нам мають прибути, там, весна, літо, які там зараз там дати, я вже навіть не відсвятковую, які там дати. Остання інформація була, що будуть влітку. Так, вони виграють війну? Ні, це один із інструментів, який може допомогти нам виграти війну. Так само дрони. Велика кількість дронів, ударних, розвідувальних, дронів-шпигунів, дронів-камікадзе, вони можуть нам допомогти виграти війну. Але в кінцевому рахунку українську війну виграє український солдат, який от прям своїми ногами зайде на звільнену територію, підніме там синьо-жовтий прапор. Хочу запитати ще про один, якщо казати цинічною мовою, ресурс – людський. От ви згадали на початку розмови, що там значний перелом війні може спричинити масова мобілізація. Да? От в Україні триває мобілізація, і, власне, всі говорять про брак людей в армії. Наскільки от в армії, на фронті, на війні відчувається саме брак людей, на вашу думку? Я скажу, відчувається брак людей, от якщо чесно, з обох сторін. Ми завжди ж говоримо про те, що брак людей в нас, насправді брак в росіян також присутній. От ми бачимо те, що росіяни, наприклад, штурмують Авдіївку, а на інших ділянках фронту відносно затишя, так це ж не від хорошого життя з їхньої точки зору, мається на увазі хорошого життя. Це, ну, в росіян насправді приблизно паритетні з нами проблеми з мобілізацією. Тут... Але в них ресурс мобілізаційний так, багато більше. Так, власне кажучи, так. Що до чого я хотів сказати, що але у них цей мобілізаційний ресурс більший. Ну, взагалі... То чому проблеми однакові? Якщо вони можуть мобілізувати більше людей в умовах тої ж диктатури, як ви кажете, а в нас тут демократія, нам важче це зробити, то чому проблеми паритетні? Проблеми їм важче, тому що вони напали на нашу країну, відповідно, їм потрібно, ми ж то воюємо на своїй землі, а вони на чужій, тобто вони окупаційна армія. Окупаційна армія, вона завжди потребує в декілька разів більше ресурсу, ніж армія, яка обороняється. І другий момент – це методика ведення війни.
Тобто, як би це не здавалося частині українських обивателів у Фейсбуці, українське військове, військово-політичне командування набагато краще ставиться до українських солдатів, ніж російське ставиться до них. Це об'єктивно так є, це не якась там пропаганда. Те, що я там бачив, настільки в них таке халатне відношення до їхніх солдатів, і вони це сприймають як нормально. От ми там захоплювали в полон деяких росіян, ми говорили за острова на Херсонщині, ситуацію вам розказую. Привозять росіян, викидають групу росіян, там два десятки росіян з завданням утримувати там певну частину одного з островів. Говорять, що поміняють через 3 дні, через 8 днів не міняють, і росіяни розуміють, що їх кинули, більшість з них починає вплав пробувати дістатися з... це річка Дніпро, це інша річка Конка, і така перепливає ту Конку, десь там втікають, кидають зброю. Один росіян приходить і здається нам. Виявляється, весь феномен в тому, що він просто плавати не вміє. Це калмик етнічний, який просто фізично не вміє плавати. І з нашого боку, як ми ставилися до нашої солдатів, тобто це також важка війна, але українське командування не дозволить собі відправити солдата без якогось там жилета, без відповідних плавзасобів, без якогось там мінімального оснащення, необхідного для того, щоб долати водну перешкоду, не підготовленого для боїв на воді. А їм байдуже. От вони просто набрали якихось там рандомне дане комусь. Я не знаю, як у них це працює, якісь розподільчі пункти там. Так, ви під Роботіно, ви під Авдіївку, а ви на Херсонські острова. Ніхто там не питає, там, а спеціальна водна підготовка, а плавати вміти. Тобто абсолютно байдуже. І так воно в них працює, і це з якихось дивних, незрозумілих мені причин влаштовує самих росіян. Якби в Україні було таке ставлення, тут уже б давним-давно були б, я не знаю, якісь би там бунти, там протести вимагали би. А росіяни, їхня натура, їхня психологія, вони сприймають це як щось нормальне. Раз барін каже йти вмирати, просто десь там топитися в болотах, значить треба йти вмирати і топитися. Тому методологія війни в них інша. Але відповідно, ця методологія війни, вона потребує набагато більшого людського ресурсу. Насправді, знаєте, є ще така там приказка, що війна – справа молодих. Це ж насправді не є якийсь там жарт. Насправді всі війни до 21 століття, вони велися молодими чоловіками. Так? Тобто там Іран-Іракська війна, так? Це взагалі там війна, це остання в світі велика війна до нашої війни, такого масштабу. Так це взагалі війна, яка велася там від підлітків там і до 25-річних, так? Там якась Перша світова війна, де крайній вік мобілізації був 41 рік. Тобто мобілізовували чоловіків до 41 року. Нині демографічний баланс зовсім інший. Тобто молоді набагато менше. Це стосується і нас, і росіян. І, в принципі, по логіці війни, ніхто з такими демографічними показниками, як в Росії, війну би не починав би. Але оскільки ними керує тиран, який не зовсім дружить з адекватністю, який не зовсім там рахує цифри, то вони почали війну, яка є повним безглуздям з точки зору математики війни, демографії війни. Ми, звісно, приймаємо цей виклик, тому що в нас немає варіантів. На нас напав противник. Якщо ми програємо цю війну, це означає, що ми самі станемо м'ясом для майбутніх воїн, які буде вести Росія. Як зараз це жителі Луганська і Донецька, які в 2014 році ходили і кричали, що не треба нам ніяких тут там бандерівців і майданутих. Зараз вони м'ясом служать російським м'ясом проти нас, проти своїх колишніх громадян. Якщо ми програємо цю війну, ми будемо таким м'ясом для росіян. Тому яка б у нас не була демографія, позитивна, негативна, там від'ємна, ми мусимо приймати цей виклик. А от те, що росіяни почали цю війну, маючи таку ж саму погану, гіршу демографію, як у нас, це от феномен у військовій історії. Все-таки, якщо повернутися до нашої ситуації, я чому запитую про це? Тому що ведуться мови про те, що бракує людей на фронті, власне, чому і проходить мобілізація. Але маємо ситуацію, коли, скажімо так, емоційне піднесення першого року війни минуло. Великою мірою протягом минулого року це минуло. Так? Коли перший рік війни, по-перше, початок, це, власне, такий вибух патріотизму, готовності робити все, а частково віра в те, що це скоро закінчиться,
потім перемога на Харківщині, потім перемога на Херсонщині. І, ну, ніби вірили, плюс от ті ж, про які всі говорили, перегріті очікування від контрнаступу минулорічного. Власне, зараз маємо ситуацію, коли, скажу м'яко, не всі чоловіки, які можуть йти воювати, хочуть йти воювати. А більше того, говориться про саме через це проблеми в процесі мобілізації. Чи не здається вам, що склався якийсь, ну, тупик, власне? Тобто ми не можемо, країна не в змозі призивати достатню кількість нової, молодої, як ви сказали, там, ну, різної крові, немає нових людей, військово-політичне керівництво боїться, чи не хоче, чи ризикує прямо казати, що потрібні нові люди на фронті, давайте багато, ідіть. Люди бояться, люди думають, що підуть в армію на війну, їх вб'ють. Одним словом, що робити, на вашу думку, який вихід? Тому що складається враження, що, ну, якийсь тут тупик. Та? Війна не закінчиться, Росія не відступить, Росія буде тиснути. І якщо в нас будуть танути сили людські, то, ну, рано чи пізно ми програємо. Що робити? Переконувати людей, змушувати людей, вмикати цей самий механізм примусу, диктатуру і так далі. Що, на вашу думку, нам, як народу, як країні, як суспільству, тут робити? Ну, ви кажете, скажу м'яко, а й, ну, я скажу більш прямо, я не політик, якби, там мені немає сенсу гратися популізмом, та в Україні великі проблеми з мобілізацією. І не тому, що нема, ну, у нас не є там прям дуже багато мобілізаційного ресурсу, проте необхідного для виконання та поточних завдань людський ресурс є, проте ну, наші політики пішли шляхом гратися в популізм. Я розумію, чого, звичайно, що 95% населення, воно не хоче ніякої мобілізації. Ну, тому що в 21 столітті люди не хочуть воювати, тому що війна в 21 столітті – це безглуздя. В 21 столітті люди мали би покорювати космос, там Марс, я не знаю, боротися з коронавірусом, боротися з онкологією і складати роботи. Але є на планеті люди, які з таким варіантом дій не згідні. От є на цій планеті люди, які там уявили, що 400 років тому Хмельницький написав якісь там листи, і тому їм потрібно піти і знищити сусідній народ. І цей сусідній народ – це ми. І те, що люди не хочуть, саме для цього існує держава. Держава, вона повинна задіювати апарат примусу для того, щоб мобілізовувати людей, попри те, що люди цього не хочуть. І іншого рішення нема. І мені дуже прикро, що політики граються в популізм на цій темі. Мені настільки образливо і зріз бере читати наших деяких політиків, які вважають себе опозиціонерами. От є у нас така одна панянка-політикиня, не будемо називати прізвища, от вона така десятиріччя вже в українській політиці, от вона, я так бачу, одна із тих, хто осідлав хвилю цього популізму. От читаю її заяви. Необхідно дозволити мобілізацію, демобілізацію армії через 18 місяців служби. І ти такий читаєш, серйозно? І це говорить людина, яка була прем'єр-міністром. Що таке демобілізація тих, хто відслужив 18 місяців? Знаєте, що це? Дивіться, 80% нинішньої армії – це мобілізовані. З цих 80% відсотків 70-80% – це ті, хто мобілізувалися в перші півроку війни. Тобто, фактично, якби прийняти закон оцієї дами і почати його реалізовувати, це означало би, що наступного дня після вступу в дію цього закону український фронт б рухнув. Просто. Ну, от 80% армії збирається і йде по домах. Вона, я розумію, що вона це говорить. Вона це говорить, тому що народу хочеться це чути. От народу хочеться чути цю солодку пілюлю. Це хочеться чути солдатам, які втомилися. Це хочеться чути їхнім жінкам, які не бачать там своїх чоловіків по 2 роки. Це хочеться чути, в принципі, всьому суспільству. І ці безсовісні політики, вони на цьому грають. Але фактично, якщо це реалізувати, ми тоді закінчимо так само, як закінчила Українська Народна Республіка. А Українська Народна Республіка, я нагадаю, як закінчила. Тодішня влада також гралася в популізм. Тодішні керманичі УНР, іменами яких зараз названі головні проспекти в Луцьку, також говорили, що ні, мобілізація не потрібна, і взагалі війну придумали імперіалісти, а ми от там народні, ми повинні роздати селянам землю і мати якусь там
те, що зараз називаємо територіальною обороною, там мати якусь там міліцію і все, яка там самі себе захистить. І це призвело до того, що декілька десятків тисяч більшовиків захопили Україну. Невелика армія, декілька десятків тисяч. В Україні на той момент було дуже багато, мільйони солдатів, які пройшли фронт Першої світової війни, і велика частина з них навіть готові були стати на захист молодої української держави. Тоді ще політичні керманичі сказали, ні, нам це не потрібно, от там все, 20 століття, там епоха воїн закінчилася, і закінчується все Голодомором через 15 років. Тому всі розмови про те, що, а можливо, давайте замість мобілізації ми мобілізуємо ФПВ дрони і сина пса патрона і дітей депутатів, це голий, нікчемний популізм. Подобається це українцям чи не подобається, мобілізація необхідна, і скільки би там політики не затягували, вона буде. Ну давайте будемо чесними, заяви про синів депутатів, це швидше, ну напевно, виправдання для самого себе, чому я не йду воювати, а от хай про синів депутатів підуть, тому, але слава мені Богу, подобається така теза, коли говорять, що воюють бідняки, а треба, щоб воювали багатії. Знаєте, що я на це відповідаю? Знаєте що? Дивіться, друзі, якщо не дай Бог, ми програємо цю війну, і наша країна буде окупована, то багачі з цієї країни втічуть. От так було в 1917 році. От ми там згадували про війну Білої і Червоної армії, коли всі ці там російська верхівка, там ці всі такі там князья, боярі, там вищі офіцери, вони повтікали всі в Європу. Вони там солодко не жили, бо вони втратили майно, і вони там працювали там і офіціантами, і таксистами, і якимись там дрібними там репетиторами там російської мови. Але тим не менше, більшість з них вона змогла втікти на захід і вижити. А хто на собі вивіз весь тягар окупації більшовицької? Вивезли прості люди. Ви ті самі прості, там, да, маленькі люди, які сиділи, говорили, нам воно не треба, там, хто там, то, які там білі йдуть, червоні йдуть, нам байдуже, хтось там захопить владу, от ми тут будемо сидіти, там, садити свій брючок. Ті, міняли на голові. Так, будемо сидити свій, там, доглядати свій садочок вишневий біля хати, і все, нас не чіпайте. І коли більшовики захопили владу, їх зачепили. Тобто вони загинули під час Голодомору, їхній садочок вишневий забрали, а їх самих під час Другої світової війни кинули форсувати Дніпро їхніми тілами без зброї. Тому, то, власне, переконувати таких теж повинна держава. Слава Богу, згадана вами дама не при владі. Тим не менше, якщо говорити про дії влади, а саме влада відповідає за мобілізацію, за цей процес. На вашу думку, чого більше? Ви згадали, що потрібен примус, але чого, на вашу думку, не вистачає більше? Примусу чи все-таки розумної, здорової агітації, переконання? Це працює лише в комплексі. Тобто і того бракує, на вашу думку? Так. Я взагалі воюю в добровольчому підрозділі. От в нашому підрозділі, в принципі, всі бійці добровольці, і та у 24-му році потік бажаючий він зменшився порівняно з весною 22-го року, але до нас приходять люди. Причому це люди переважно молоді. Чому? Тобто досі йдуть люди? Так. От в 24-му році до вас прийшов доброволець. Ну, конкретно сьогодні я спілкувався з двома добровольцями, які прийшли до нас. А чому вони раніше не пішли на війну? Просто цікаво знати цих людей. Ну, там одному з них 21 рік, а інший взагалі, там він десь з Польщі вернувся кілька місяців тому, спеціально, щоб передивитися, в Польщі закінчував навчання, і він приїхав от на війну. Чому є підрозділи, куди йдуть люди? Наш підрозділ, це 3-я штурмова бригада, Хартія, ну, то можна назвати 5, можливо, 7 підрозділів, куди люди ідуть. Чому Люберт пройшов в бригаду Азов? Тому що в кінці року в бригаді Азов створюється ще 2 нових батальйони. І от одним із цих батальйонів на основі Люберта якраз розглядається ще до цих батальйонів. Ось чому ми зараз займаємося агітаційною кампанією, запрошуємо людей, до речі, принагідуємо також. Запрошуємо доєднатися до нас людей, і до нас люди йдуть. Не так, ну там нас немає такого, що там, да, там за місяць прийшло там стільки, скільки нам необхідно людей. Це трошки більше тягнуто в часі, але люди йдуть. Чому? Тому що в людей є чисто там природний страх. Так, от в людей є уявлення, що війна це такого, наче там тебе зловили, привезли військкомат. Наступного дня ти вже йдеш в Авдіївку, а ввечері того дня ти вже їдеш назад в дерев'яному ящику, бо тебе вже вбили під Авдіївкою. В реальності, ось дивіться, я вам поясню на прикладі нашого батальйону. Ми існуємо майже 2 роки.
брали участь в боях на Запоріжжі, в Бахмуті, на Херсонщині, знову на Запоріжжі, знову в Херсонщині, і в нас за цей час 7 загиблих хлопців. Ну, там 7 загиблих, 20 поранених. До чого я це веду? І, на жаль, кожна з цих втрат, вона була виправдана. Тому що дуже часто на війні є виправдані втрати, є невиправдані втрати. Невиправдані втрати, вони дуже часто 25, навіть деколи називають таку цифру, відсотків втрат, це втрати через халатність самих бійців. Навіть не за того, що там командир поганий. От халатність бійця, він вийшов на позицію і замість того, щоб вирити якісний окоп, він там 2 дні сидів там, качався собі там на кущі і журився, що от там його привели на забій. Або халату не взяв, не бере з собою аптечку. Або маючи можливість місяць часу під час підготовки вивчати медицину, він не вивчав медицину, він спав в наметі, бо журився, бо от його, значить, тут пристали на місці штурми. 25% – це страшна цифра втрат на війні, це втрата через халатість конкретно персонального бійця. Тому що він достатньо не вивчив можливості своєї зброї, він не вивчив свою аптечку. Деколи буває таке, що там спілкуємося з бійцями суміжних підрозділів, там в нього аптечка, а боєць навіть не знає, що у нього в аптечці. Тому там дали колись аптечку на полігоні. Він півроку з нею ходить, він її навіть жодного разу не відкрив. Тому що кожну аптечку, вони не по одному стандарту є. Кожен бійць повинен відкрити аптечку, подивитися, тут тонуці, тут турнікет, тут обезболюючі, тут таке, тут таке. А і от бійці, солдати, які там він півроку ходить з аптечки, вони жодного разу не відкрив. Тому до чого я веду? Кожен солдат, кожен боєць, він повинен індивідуально, тобто його повинні навчити командири. У нього повинні бути, по-перше, хороші командири, які самі розуміють, що таке бойовий досвід. Його повинно максимально якісно екіпірувати. Ну, зрозуміло, це від нього мало залежить. Але є речі, які залежать від кожного бійця. От зараз ми бачимо, вносять в законодавство зміни, що там, перш ніж боєць буде відправлятися на передову, він там повинен пройти там мінімальний, ну там я так розумію, що їх обговорюють, там чи 30, чи 60 днів навчання. В принципі, кожен солдат він може сам для себе вирішити, як проводити цих 60 днів. Так от, дивіться, я вам скажу, бо я їздив в кілька навчальних центрів, я дивився, як там інколи організовано навчальний процес. От дуже часто ти зустаєш таку ситуацію, коли навчають для роти. Ти туди заходиш, а сидить, слухає інструктора 30 бійців, а решта сплять в наметі. А рота – це 120 людей. І ти питаєш інструкторів, як так? А знаєте, що інструктори кажуть? А нам-то що? Ну, от ми прийшли розказуємо про міни. До нас прийшло 30 людей, вони нас слухають. Ті решти, які сплять в наметі, ну їм на це байдуже, окей, а що нам не має бути байдуже? Ну цих 30 хлопців пройшли, ми їм розказуємо, що от є там такі-то міни, протипіхотні, протитанкові, там так діють. Вони нас слухають, нам це цікаво. Нам, щоб нам там приходили, якісь там сиділи, там ворчали незадоволені, там не знаю, дрімали. Ну нехай не виходять. І от формальна людина, вона проводить час на полігоні. А тут уже на питання: як хто розпорядиться цим часом? Ти можеш ходити на навчання, ходити там навчатися, а можеш просто проспати в наметі. Останній ніби як блок нашої розмови, це певною мірою мій експеримент. Я хотів це назвати стадіон так стадіон. Це, знаєте, пам'ятаєте, коли в 2019 році були дебати між Порошенком і Зеленським, і Зеленський зачитував питання. Він стверджував, що це питання, які надіслали йому прості люди, його там прихильники, майбутні виборці, і він їх просто читав от всі без перебору. Подібні питання в мене. Тобто я поговорив з людьми, які, ну скажімо так, не вважають за потрібне регулярно слухати експертів, але мають свою думку і мають інтерес до отримання певної інформації. От, власне, формулювання питань буде приблизно так, як формулюють ці люди. Тому спробуємо на них відповісти, там, лаконічно, не лаконічно, як вийде. Чому Захід дає зброї нам рівно стільки, щоб ми повільно помирали? Тому що Захід в 21 столітті – це не Захід часів Рейгана, Тетчер чи там Франкліна Рузвельта. На жаль, на сучасному Заході є дуже багато системних криз. Одна із яких – це вбивчий пацифізм, тобто такий пацифізм, який вбиває сам Захід. Це проблема, це серйозна проблема, тому що з одного боку протистоять тиранії, які готові до систематичного насильства, а війну виграє лише систематичне насильство. Не якийсь там емоційний порив. Емоційний порив українці показали. Те, що в 22-му році на адреналіні, на патріотичному підйомі українці там наваляли росіянам. Так, наваляли, відбили половину території. Але війну в кінцевому рахунку виграє той, хто здатний систематично
вести боротьбу, саме систематично. Mm-hmm. На жаль, з цим в українців проблема. От українці, от вони на емоціях можуть з мисливськими рушницями зупинити російську колону, а от розпланувати війну вдовгу, це вже українцям mm-hmm. важче. Ну, це складний комплекс проблем, да, там, тому що бездержавна нація довго була. І, на жаль, в Заходу ми також бачимо ряд проблем. От сучасний Захід в 21 столітті – це люди, які хочуть пити безлактозне лате, їсти круасан і насолоджуватися життям. І це правильно, в цьому нічого поганого немає. Єдина проблема, що є інша частина людей, які хочуть оце все захопити. Вони хочуть це все захопити, вони хочуть це все знищити. І їм потрібно цим людям протистояти. А, на жаль, на Заході от дуже велика частина їхнього спільства до цього не готова. Ну і, власне, якщо вже казати про це, напевно, буду коректний відповідати в вашій думці, якщо додам, що Захід дає не стільки, скільки хоче, стільки, скільки може, враховуючи, ну, якщо в принципі можна, якщо коректно оперувати таким поняттям, як Захід, тому що Захід не є монолітним, купа. Є, бачимо, країни Балтії, які нам допомагають чим тільки можуть, там є такі країни, як Данія, яка, в принципі, всю свою артилерію віддає, є такі, як країни, тому, це не повно для окремої передачі розмови. Коли вже будуть переговори, мусить же ж бути якась, от, повторюю дослівно фразу, яку я почув від знайомого, мусить ж бути якась пауза. Думають люди. Ну, не може бути такого, що війна. Мусить бути якась пауза, кажуть люди. Що би ви їм сказали? Я їм скажу непопулярну думку. Українцям потрібно перестати жити ілюзією, що от колись настане мир, і ми будемо жити так, як жили до цього. Краще українцям почати жити з думкою, що ми повинні жити як Ізраїль. От як Ізраїль. Ізраїль – це держава, яка створилася 14 травня 48-го року, а наступного дня вона почала воювати. І вона воює до сих пір. І паузи тільки не воює чекають. Вона не в такому сенсі, що вся країна завжди сидить в окопах. Там є активні фази, є неактивні фази. Паралельно з цим країна, вона не живе там, лише воююча. Ми ж бачимо, що таке Ізраїль. Ізраїль – це країна, куди люди мріють втікати. Це не країна, з якої люди витікають. Це країна, де передова медицина, де передова наука, де дуже високоякісна економіка. І паралельно з цим він постійно, перманентно веде боротьбу за своє виживання. Mm-hmm. Буквально події кількомісячної давності. Тому українцям потрібно починати жити в цій парадигмі. Не в парадигмі, що от там через 3 місяці чи як там через 2-3 тижні та закінчиться війна, і ми знову вернемося пити лотешки в кафешках, і нам це не буде перевати повітряна тривога. Нам потрібно змінити парадигму. Ми нація війни тепер, і нам потрібно не сумувати з цього приводу. Ми повинні зрозуміти, як нам перебудувати свій стиль життя і як ми з цієї історії можемо вийти переможцями. Це, знову ж таки, окрема така передача, окрема тема на цілу передачу, а то й не одну передачу. Угу. Ще одна думка, можливо, недослівно повторю, але тим не менше. До Волині вони точно не дійдуть. То я ліпше не піду воювати, я ліпше буду на Волині. Що би ви їм відповіли таким людям? Якщо росіян не зупиняти, вони дійдуть до Волині, вони перейдуть через Волинь. Це ж типовий паразит. Тобто ви не згідні з думкою, що Волинь вони, в принципі, Західну Україну, да, є така думка, що вони, в принципі, за свою Західну Україну не вважають, і то, відповідно, вони її там десь до Києва умовно дійдуть і заспокояться. Ми знову ж таки розглядаємо, нагадаю, дуже умовні варіанти. Плани в 22-му році, в лютому місяці, були саме такі – захопити Україну, а Західна Україна десь там її відділити. А це ж не означає, що вони наступного дня почали б жити в такому режимі. Ні. Вже наступного дня вони би почали гібридну інформацію, кампанію проти вже Західної України. Коли б вони поглянули на Західну Україну, у нас є приклад Радянського Союзу. Та? Коли там вони спочатку говорили, наша ціль там захопити, значить, повернути там західноукраїнські, західно-білоруські землі. Потім їм цього стало мало, вони створили та після війни захопили всю там центрально-східну Європу. А потім вони почали виношувати плани на перманентну революцію в Латинській Америці. Тобто суть імперіалізму полягає в тому, що він завжди хоче окуповувати всі нові території. Якщо імперіаліст чи імперіалізм починає прагнути окупувати нові території, він на цьому закінчується і зникає. І тому путінська Росія, вона просто не може перестати воювати. От вони випустили цього джина з пляшки. Все, вони вже не можуть загнати цю джину пляшки. Ця війна буде зжирати Росію, вони можуть остравлювати назовні, тому що інакше війна принесе всередину країни. Угу. Їхньої. Я би пішов воювати, але в армії суцільна корупція і яйця по 17. То чого мені за них воювати?
каже одна людина. Автору цих слів варто бути чесним самим перед собою. Якби цей джентльмен, пан, панянка хотіла воювати, вона б пішла воювати. Я служив у різних підрозділах, я прекрасно знаю, як відрізняються різні роди військ і різні аспекти Сили оборони України, і ті, які ще несуть на собі спадщину Совка і вже новітні, які вже сформовані в процесі війни, і добровольчі підрозділи. Тому я сміливо можу запевняти, що в Україні є можливість вибрати підрозділ по тому, що тобі близьке до душі, по тому колективу, який тобі близький до душі. Тому варто бути чесним самим перед собою. Людина, яка не пішла воювати, це означає, що вона з якихось причин не знайшла в собі моральну силу піти воювати. Це єдине пояснення, а це вже так, знаєте, спроба обманути самого себе. Ну і, власне, напевно, це і відповідь на питання, бо тут в мене ще одна теза записана про синів депутатів. Та, тобто, на вашу думку, змінило би щось, якби всі депутати, їх сини, рідні, близькі пішли на війну? Реально пішли. Знаєте, що мені смішно? Поткалися би там, знаєте. От люди, які говорять, що хай ідуть воювати депутати, це ж ті ж самі люди, які цих депутатів вибрали. Тобто, ну, більшість із них, вони, от цих всіх депутатів, кстати, вони ж там не з'явилися, там, вони там просто впали з космосу. Та? В 2019 році більшість українських виборців пішли на вибори, поставили галочки, завели цих депутатів. Депутатів Верховної Ради. І тепер зараз вони гучно ними обурюються. Шановні, знову ж таки, будьте чесними самі перед собою. Ви цю владу обрали, ну, як мінімум, більшість із вас. Ось, наприклад, я до війни трішки займався політикою, і я належав до політичної сили, керівництво якої майже все поголовно воює. От я належав до політичної сили, не буду зараз її називати, це націоналістична сила, партія. Зі всіх обласних керівників не воює керівник лише одного обласного осередку. Все. Всі решта керівників обласних осередків політичної партії, до якої належав, зараз воюють. Лідер політичної партії, до якої належав до війни, зараз командир бригади 3-ї окремої штурмової. Тому мені і величезна кількість активу, членів, вони воюють, ну, більше половини. Ну, з тих, хто там, чи чоловіки мається на увазі, хто був. Тому, наприклад, мені не соромно за тих політиків, яких я підтримував до початку війни. А от люди, які зараз критикують депутатів, давайте ми всі разом згадаємо, кожен з цих людей нехай згадає, кого він підтримував до війни. В 19-му році і так далі. Ну, і саме головне, люди пробують повісити відповідальність на цю війну за депутатів наших, хороші вони чи погані, на нашу владу, на наших багатів, наших олігархів. Ні, друзі, давайте зміщувати акценти. В цієї війни є конкретний винуватець, це путінський режим. Давайте ми це не будемо забувати. Те, що там є якась частина негідників, яка наживається на війні, там організували якісь там корупційні схеми, це одне питання. Але винуватець цієї війни – це не українські багатії, не українські олігархи, навіть не українські депутати. Ну, якщо ми, звичайно, там Медведчука не рахуємо українським депутатом і всю цю його шайку. Тобто винувати цієї війни один. І війна закінчиться не тоді, коли там сини депутатів в якомусь там уявному паралельному всесвіті підуть воювати. До речі, є декілька поодиночних українських депутатів, які воюють. Да? Наприклад, там, Роман Костенко, ну, або воювали. Роман Костенко, наприклад. Тому що я інколи зустрічаю в інтернеті таке, знаєте, там, хай би хоч один депутат пішов воювати, тоді би я пішов. Я йому називаю конкретні прізвища. Окей, генерал Забродський, ця людина, яка склала депутатський мандат, пішла воювати. До речі, вона від партії «Європейська солідарність». Є депутати від «Голосу», які пішли воювати. Ну, тобто, в принципі, від різних політичних сил, від «Слуги народу» до «Від «Слуги народу», я не пам'ятаю, хто з них воює. Знаєш, там обласні місцеві воюють. Але так-то я чи з Верховної я не можу пригадати, що ну, тобто, у них голова Верховного командувач, так що так, з різних політичних сил є люди, які воюють. Тому коли от, був би хоч один депутат, я пішов би на фронт. Я йому зразу там цій людині хочу сказати: от якщо я прямо зараз назву прізвище депутатів, які на фронті, ви звідти піти, от прямо до нього бригаду, ту, який він воює. І тут починається там, да, там та ні, ну тут що один, от якби хоча б половина пішла. Тому я розумію, чому людям хочеться знайти от якусь таку солодку пілюлечку, так? Чому їм хочеться посити самим собі, що от їм от хочеться знайти якийсь такий от чудодійний там елексир, от такий ти там випив, там заснув, зранку встав, і все, війни немає. Ми живемо як до війни, і все добре, і... але ну, реальне життя воно так не працює. Ну, от, і українцям потрібно стати дорослими.
власне, на цій думці, я думаю, що якраз от, як там є принцип, що запам'ятовується остання думка, я, власне, думаю, якщо ця думка глядачам запам'ятається, то будемо вважати, що наша розмова була не дарма. Я нагадаю, що в нас в ефірі 12 каналу в гостях був Андрій Дяченко, це начальник штабу батальйону «Любард» бригади «Азов». Дякую вам за розмову. Дякую, що запросили.